Дорогі діти, вітаю всіх з початком нового навчального року. Такого 1 вересня ані у вас, ані в нас, дорослих, без перебільшення ще ніколи не було. Ми ще ніколи не розпочинали новий навчальний рік під звуки повітряної тривоги. Однак у кожного з нас зараз своя місія. Наші військові роблять все, щоб здобути перемогу. А ваша місія зараз – продовжувати навчання. Зараз вся країна б'ється саме за це, щоб у вас було нормальне життя. Зі школою, знаннями, а отже, перспективами. Ви – діти вільної країни, і саме вам будувати її майбутнє. І в той же час, прошу, не забувайте, що ви діти. Бешкетуйте, товаришуйте, дивуйтеся, захоплюйтеся. Не відпускайте дитинство. Дорогі вчителі, ви справжні герої. Дякую за вашу працю і знаю, яке у вас зараз величезне навантаження та відповідальність. Але саме тому ви особливо потрібні вашим учням. Від вашої впевненості, вашого стану залежить їхня готовність продовжувати навчання. Дорогі батьки, пам'ятаєте, коли трапився перший локдаун, нам з вами здавалося, що це найсерйозніший виклик для наших дітей і для нас. Виявилося, що виклики бувають іще серйознішими. Але саме карантинний досвід зараз дуже допомагає організувати навчання у будь-яких умовах. Знаю, що ви докладаєте величезних зусиль, щоб ваші діти могли отримувати освіту. Будь ласка, продовжуйте, підтримуйте їх та допомагайте. Коли діти вчаться, країна перемагає. Вона сильніша саме знаннями та мріями. Тож, дорогі діти, вчіться і мрійте. І все обов'язково буде. І святкові 1 вересня, і випускні бали, і посмішки вчителів та батьків. Успішного навчального року, попри все. Повертайтесь до навчання.